Попередити заступника начальника відділу організаційно-протокольної роботи міської ради Савченко, заступника начальника відділу претензійно-позивної роботи юридичного департаменту Чернюк, начальника відділу охорони культурної спадщини та дизайну міського середовища департаменту містобудування Чемериз про недопущення в подальшій роботі неналежної підготовки рішень виконавчого комітету Житомирської міської ради. Друге. Зменшити на 50% розмір премії за червень 2017 року заступнику начальника відділу організаційно-протокольної роботи міської ради Савченко, заступнику начальника відділу претензійно-позовної роботи юридичного департаменту Чемериз. Привели у відповідність документ, саме так, як він був проголосований на виконкомі, згідно стенограми. Перше. Відмінити товариство з обмеженою відповідальністю, торговий дім «Лазурний», паспорт прив'язки, тимчасового павільйону, продовольчих товарів, групі тимчасових споруд з виконанням благоустрою прилеглої території за адресою Чуднівська, 129Б. Друге. Зобов'язати комунальне підприємство «Інспекція з благоустрою міста Житомира» Житомирської міської ради демонтувати тимчасову споруду по вулиці Чуднівській, 129Б та здійснити благоустрій території, на якій була розміщена ця тимчасова споруда. Третє. Управління комунального господарства Житомирської міської ради виступити головним розпорядником коштів з демонтажу тимчасової споруди. Четверте. Рекомендувати Житомирському відділу поліції Головного управління Національної поліції в Житомирській області забезпечити громадський порядок під час демонтажу тимчасових споруд.